Сьогодні ми прийшли в ліс. От там дорога йде в тій стороні машини, траса. Тут ми на такій вершині. От такі гори. І в нас випала монеточка. Оце совет. Ось 2 копійки. (36-го року). Ось 2 копійки таких. 36 рік. Ну і ми подивимося, може тут у нас ще щось є в тих кущах. От ми на такому обриві стоїмо. От. І будемо шукати. Так що не переключаємося. Був в тій ямці, ще один сигнал перевірив. І випало, не знаю, ще якась вроді копійка. Одна. Так. Що цікаво, там та 36-го було. А тут 1 копійка 77-го року. Отак то. Буває таке. Ну і будемо ще тут дзвонити. Може ще щось є. От там, де копано було 2 монетки СССР. А тут в нас випав теж якась монеточка, ну випав імперія. Храм тут має бути добрий. От. Бо пісочок. Так, то є, розкажу вам. Є 1 крейцер. От такий 1 крейцер. Ну і подивимося, може тут ще щось є. Перейшли ми на інше місце. От ходить собачка. І в нас випала тут монеточка. Якийсь такий камінчик. От. І монеточка бачу. Тут є 3 копійки 50-го року. Ось такі. Не глибоко було. Тут зараз покрутимося. Може ще є. От де знайшов там ту монетку. Відійшов, навколо крутитись почав отако. От. І випала ще якась монеточка. Це є 3 копійки 46-го року. От така то. Так що дивимося. От вийшов на такий горб, хотів вам показати такі краєвиди. Вон бачимо, які тут краєвиди. Трошки присів відпочити, заодно вам знімлю краєвид. Ну і тут собачка ходить, як завжди зі мною. От щось шукає. Ось такі краєвиди в нас. От і все. Дякуємо вам за увагу. Доїжджу додому. Хто не підписаний, підписуйтесь, ставте лайки. Ну, вдома покажу результат, що ми накопали. Так що дивимося, що буде.
Exclamation mark.